поряд живуть люди у мирі, лагідно на Христа схожі будьмо, а то якось соромно перед дітьми, нашими онуками, чи християни ми, обійняти як Христа руками свого ближнього, свого ворога. Не соромся, маєш зло, чого, чи ми не діти Христа Бога. Що він скаже, ви про це думали? Він приклад показує, як жити нам далі. Не люди, яких збрали, а вони грішники, як решта ми. Усі покаятися мали, а не билися на війні. Який ж ми робимо гріх, ви уявити собі не можете. Загубить сатана усіх. Чи так ви Христа любите? Просто зараз зупиніть все, усіх любити Христа наказ. Каємось, дай Бог нас Він спасе. Добре живіть люди у мирі, лагідно на Христа схожі будьмо, а то якось соромно перед дітьми, нашими онуками, чи християни ми, обійняти як Христа руками.